сховав контрабанду. Житель Чернівців намагався вивезти до Румунії цигарки, сховав їх в обладнаному автохолодильнику. Новим тролейбусам у Чернівцях бути. Депутати міської ради підтримали взяття позики на закупівлю громадського транспорту. Допомога потрібна. Жителі Садгори отримали продуктові набори від європейських благодійників. На Буковині триває посівна кампанія. Нині в області уже засіяно ярими культурами близько 97 тисяч гектарів, що складає 43% від прогнозу. У землю заклали ячмінь, пшеницю, овес, кукурудзу, горох, соняшник і навіть гірчицю. Крім того, на полях краю посіяли озимі зернові культури на площі майже 40 тисяч гектарів. Також більш як 14 тисяч гектарів озимого ріпаку. Прогнозовано, загальна посівна площа сільгоспкультур у 2023 році на Буковині складе 312 тисяч гектарів. Контрабандист з Буковини обладнав схованку для цигарок у холодильнику. 55-річний житель Чернівців намагався приховано перевезти тютюнові вироби через українсько-румунський рубіж. Та прикордонники спільно зі співробітниками митниці виявили у вантажі спеціально обладнані схованки. Ними виявилося холодильне обладнання автомобіля. Сюди чоловік вмістив понад 250 пачок підакцизних цигарок. За попередньою оцінкою, вартість вилучених сигарет складає майже 20 тисяч гривень. Новим тролейбусам у Чернівцях бути. Депутати міської ради підтримали взяття позики на закупівлю громадського транспорту. За 26 рішення прийнято. Проголосували з другої спроби. Депутатський корпус підтримав закупівлю 50 нових тролейбусів та будівництво тролейбусної лінії до Калинівського ринку. За ці рішення на продовженні сесії проголосували 26 депутатів. П'ятеро не голосували. Гроші візьмуть кредитні у Європейського банку. Кредити буде погашуватися тролейбусним управлінням на протязі 22 років. Перший період буде у нас пільговий і буде впроваджуватися поетапно. Ми беремо 1,548 мільйона на будівництво лінії, а 11 мільйонів ми беремо на придбання орієнтовно 50 тролейбусів. Скільки та яких саме тролейбусів вдасться закупити на ці кошти, вирішуватиме робоча група. В неї увійшли представники всіх фракцій. Тендер на придбання транспорту оголосять вже у червні. Зараз у нас є можливість з прийняттям цих рішень. Я хочу в черговий раз подякувати депутатському корпусу за підтримку цих рішень. Ми зараз на етапі підготовки тендерної документації на закупівлю. Коли відбудуться тендери, коли буде визначений переможець і отримувач цього контракту, тоді ми будемо звертатися за вибіркою, і на цю дату буде визначатися вже відсоткова ставка. На сесійному засіданні також завершили процес об'єднання стоматологічної поліклініки з дитячою, а поліклініки номер 5 з другою. Розглянули низку земельних питань, серед яких більшість – звернення громадян. Обговорили на сесії і благоустрій села Чорнівка. Утім, рішень не приймали, враховуючи те, що наразі немає кому представляти інтереси громади у міській раді. Допоки староста села Чорнівка воює, не приймати якісь питання без них, без громади, без старости, особливо, якщо це питання земельні, там, де є спори і таке інше. Тож незабаром депутати планують розробити правильний юридичний механізм, який дозволить обрати тимчасового представника від Чорнівки. Олена Кричко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал Сі4. Жителі Садгори отримали гуманітарну допомогу від європейських партнерів. Волонтери та підприємці завітали до Центру первинної медико-санітарної допомоги Садгора з продовольчими пакунками, засобами гігієни та смаколиками. Олена з дітьми вперше на подібних акціях. Каже, навіть невелика допомога неабияк полегшує життя. Я думаю, на 2-3 дні, я думаю, нам цього стане. На четверо діток, я думаю, може стане. Зараз такий час, що дійсно потрібна ця допомога. Крім продуктових наборів, сім'ї, які живуть тут, отримали випічку від місцевих кондитерів. Власниця однієї з пекарень Галина Нікунова розповідає, про таку акцію домовились під час простої прогулянки.
це наш обов'язок допомагати, тим більше зараз під час війни. І хочеться ділитися, надавати людям радість, підтримувати. Особисто, бачите, зараз є багато дітей, які живуть в сім'ях, які потребують нашої допомоги. Гуманітарну допомогу отримала сотня сімей, а надалі європейські партнери збільшуватимуть кількість допомоги. Завдяки нашим благодійникам з Німеччини і з Канади, це є такі організації Global Medic і Humanitarian Mission Syria, ми би хотіли їм дуже висловити подяку за те, що вони мають можливість на сьогоднішній день поставляти ці продукти харчування нам. Задовольнити усі потреби неможливо, зауважує Руслан Роздорський. Але вони намагаються зробити все можливе, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4. СБУ затримала російського крота, який шпигував за бойовою авіацією ЗСУ. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного ворожого інформатора у результаті багатоетапної спецоперації на Миколаївщині. Зловмисником виявився мешканець Криму, який у 2014 році підтримав російських загарбників і залишився на території тимчасово окупованого півострова. Там він отримав паспорт громадянина РФ і добровільно став на військовий облік країни-агресора. Згодом на нього вийшов представник російської спецслужби з пропозицією щодо негласної співпраці. За вказівкою агресора, перед початком повномасштабного вторгнення фігурант прибув до Миколаївської області, де проживають його родичі. На території Південного регіону він мав збирати розвіддані про місця дислокації та переміщення українських військ. Для цього минулого року він мобілізувався до ЗСУ. Перебуваючи у лавах однієї з українських військових частин, зловмисник шпигував за переміщенням бойових літаків та позиціями системи протиповітряної оборони нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Заняття змінної та пожежної безпеки провели для дітей у Чернівцях. Вага більше 15 кілограм. Головне не впасти. Тримаєш? Так. Ну, дивись. Сьогодні у парку Шевченка чимало дітей. Уважними поглядами навіть найменші школярів дивляються на велику червону машину з поки що незрозумілим оснащенням. Уважно слухають про мінну та пожежну безпеку. Я вас дуже прошу максимально уважно слухати, запитувати. Прийшли почерпнути нову і корисну інформацію не лише маленькі чернівчани, а й діти, які вимушено покинули рідні домівки через війну. Я сам з Херсону, а я хочу знати, куди можна ходити, а куди не можна. Що можна чіпати, що не можна. Тут для дітей приготували наочні матеріали, а саме макети різних небезпечних предметів. Розповідали про те, чим оснащена пожежна машина, та дозволили одягнути спеціальний костюм. На цьому заході ми хочемо розповісти людям, як потрібно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, в які служби звертатися. Також будемо розповідати про пожежну безпеку. Ну, зазвичай, коли ми проводимо заходи з дітьми, їм дуже цікаво, тому що ми їм розповідаємо дуже, дуже багато цікавих правил, намагаємося в ігровій формі це все піднести для дітей. Школярі кажуть, захід їх цікавить насамперед тому, що принесе користь та зможе вберегти комусь здоров'я та навіть життя. Це не те, що для мене, це 100% буде транслюватися по всій Україні, а є ще люди, які знаходяться по кордону з Росії, міста, там все дуже сильно заміновано, і для тих людей це буде дуже важливо. Мене найбільше зацікавило те, що я буду зі своїми однокласниками та я зможу дізнатися нову для себе інформацію. Не треба брати до рук та взагалі чіпати незнайомі для тебе предмети на вулиці та якщо ти бачиш якусь, наприклад, міну або бомбу, то треба викликати поліцію та скору і відходити від того місця. Цей захід може нас вберегти від того, як взагалі як ми можемо відрізняти вибухові прилади, як ми можемо діяти, якщо їх знайшли. Я вважаю, що це важливо для нас всіх, тому що ми можемо дізнатися більше про те, як нам зберегти своє здоров'я та себе. Андрій Томко зауважує, такі заходи організовують як для дітей, так і для дорослих. Це особливо важливо для тих жителів Чернівців, які вимушено переїхали з рідних міст. Адже вони дізнаються, як можна вберегтися, втрапивши у небезпечну ситуацію з невідомими предметами. Як діяти, які є загрози, щоб люди, котрі проживають тимчасово на нашій території, після нашої перемоги змогли приїхати безпечно в свої домівки і не мати проблем з пересуванням. Захід організовує
організували Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні та головним управлінням ДСНС України у Чернівецькій області. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал «Всі4». На Буковині вогнеборці ліквідували одразу три пожежі. Зокрема, палала нефункціонуюча будівля у Чернівцях. Ще два загорання сталися у Вишківецькій та Веринчанській територіальних громадах. У ДСНС зазначили, що учора, 3 травня, до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у будівлі колишнього клубу мікрорайону Рогізна. Про неї повідомили люди, котрі мешкають поруч. Вони помітили вогонь уже тоді, коли він охопив покрівлю споруди. Вогнеборці, які прибули на виклик, ліквідували загорання. Площа пожежі склала 300 квадратних метрів. Полум'я знищило перекриття будівлі та меблі. Причина пожежі наразі встановлюється. Того ж дня надзвичайники ліквідували загорання дерев'яних брусів і віконних рам на території приватного домогосподарства у селі Веренчанка. На Дністровському водосховищі встановили штучні нерестові гнізда. Штучні нерестові гнізда – унікальний спосіб поліпшити екологічні умови водойм для відтворення риб, зауважують фахівці Чернівецького рибоохоронного патруля. Експлуатація конструкцій нерестових гнізд ґрунтується на використанні біологічних особливостей нересту риб, реалізовується в кілька етапів з урахуванням кліматичних, гідрологічних і температурних факторів водойм. Конструкції гнізд захищають ікру від загибелі. Щоденно після встановлення таких гнізд іхтіологам та державним інспекторам Чернівецького рибоохоронного патруля проводитимуться спостереження за ходом інкубації та здійснення промивки штучних нерестовищ. Унікальна виставка відомої української акварелістки Ірини Попович-Бабюк відкрили у центрі Миколайчука. На полотнах яскраві кольори. Довкола зібралися поціновувачі мистецтва, щоб насолодитися творчістю художниці та придбати її роботи. Художниця каже, в цих картинах усе її життя. Це історії мого життя, які ставалися в різні періоди мого життя. Можна буде побачити, що тут різні дати і різні дуже місця. Всі ці картини, вони не просто гарна картинка, яку можна там полюбуватись нею чи придбати. Це якісь етапи дуже важливі для мене. І якщо придивитись, можливо, я маю надію, що мені вдалося передати емоції, які вони несуть. Ірина Попович-Бабюк каже, у більшості своїх робіт використовує яскраві фарби та є частина, які помітно відрізняються. Створені вони після початку повномасштабного вторгнення окупантів. Представлені дві мої картини, які називаються «Титани» і «Титани-2». Я їх присвятила нашим воїнам, які на своїх плечах тримають нашу безпеку, наш мир і взагалі наше майбутнє життя. Емоції, які передані акварелью, відчувають і самі відвідувачі виставки. Для мене це додаткове нагадування того, що ми повинні підтримувати їх в тилу. Серед експозиції є робота, яка написана під звуки сирен. В укритті, розповідає художниця. Тож її виставка мала не тільки культурно-мистецьку, а й благодійну мету. 50% від виручених коштів за картини передасть на Збройні сили України. Виставка Ірини Попович-Бабюк «Акварельні історії» триватиме ще кілька днів. Тому усі, хто не зміг відвідати відкриття, зможуть прийти, подивитися та придбати ці полотна у центрі Миколайчука. Роман Олійник, Діана Чіяк, новини Чернівців, телеканал «Сі4». У Чернівцях вздовж центрального парку розквітла алея рожевих сакур. П'янкий аромат і десятки людей у черзі, аби зробити світлину у кроні розкішних японських вишень. Дерева уже вкрились рясним цвітом, і щоб не пропустити це цвітіння біля парку – справжній ажіотаж. Кожна сакура на цій алеї символізує красу, ніжність та життєву енергію, яка пробуджується весною після зимового сну. Окремі сакури можуть цвісти лише декілька днів, тож їх красу слід спостерігати з уважністю.